З нами на зв'язку з Кабінетом міністрів є Ігор Петрашко, міністр економіки країни. Добрий вечір, пане міністр. І добрий вечір. Відразу до запитання. Тож, сьогодні Кабінет міністрів підтвердив свій переглянутий прогноз падіння ВВП України майже на 4% цього року. Але сьогодні ж Верховна Рада ухвалила так званий антикризовий закон, який передбачає підтримку середнього і малого бізнесу в ці скрутні часи. В той же час, поки що, складно зрозуміти, як держава планує підтримувати великий бізнес і промисловість, тому що падіння промислового виробництва в Україні почалося іще до цієї економічної кризи, і з ним щось треба робити. Отож, будь ласка, поясніть ваше бачення того, як держава буде рятувати велику промисловість. Я дякую за питання. Абсолютно вірно. Падіння промисловості почалося досить давно, і важливо тут сказати, що ми зараз є в період кризовий, який є не унікальний для України. Тобто ми розуміємо, що так само, як і наші країни-сусіди, так і Сполучені Штати Америки, і країни Азійського Тихоокеанського басейну, вони вступили в період кризи, яка є свого роду унікальною. Унікальною з якої точки зору? Що практично всі економісти завжди можуть спрогнозувати, що раз там в 10 років наступає криза. І кожен раз причина є своя. Там в 99-му році це криза була доткомів, у 2008 році це була криза фінансова, пов'язана з інвестиціями в нерухомість. І зараз ця криза пов'язана з коронавірусом. Але унікальність цієї кризи є то, що ця криза зараз в першу чергу промислова. Тому що, а не фінансова. Тому що ми бачимо, що руйнуються ланцюжки поставок, ми бачимо обмеження в руху людей, обмеження в руху товарів. І це, звичайно, що не сприяє розвитку промисловості. Наше завдання, яке ми бачимо зараз, як Міністерство економіки і Кабінет міністрів України, в першу чергу полягає не тільки в кризовий час, а й в час економічного розвитку, який ми впевнені наступить після того, як ми переборемо кризу, полягає в тому, щоб сприяти робочим місцям, забезпеченість робочими місцями і роботі бізнесу. Ви задали питання з точки зору того, що ми будемо робити з промисловістю. Важелі є різні, вони є опробовані в країнах, на які ми стараємося рівнятися з економічної точки зору, це Євросоюз і Сполучені Штати Америки, і базується на декількох напрямках. Там, першочергово, ми, напевно, що, не напевно, що, а ми вже працюємо і будемо думати над тим, яким чином залучити державний той же ресурс, який зараз є через державні закупівлі, через перерозподіл бюджету, для того, щоб стимулювати виробництво в Україні, даючи замовлення українським компаніям чи іноземним компаніям, які мають локалізацію в Україні. Це міжнародна практика, яка використовується і в провідних країнах Європи, і Сполучених Штатів Америки. І ми будемо дивитися для того, щоб ми до наших угод по Європейську асоціацію, до вимог Світової організації торгівлі, але настоювати на тому, що це, напевно, що перше, що ми будемо робити. Друге важливе щодо промислових виробництв, ну, чудо рівні конкурентні умови. З
криза промисловості почалася, скажімо, не сьогодні, не вчора і не минулого року. Криза промисловості почалася досить давно. Через те, що українські підприємства були, по суті, позбавлені доступу до адекватних кредитних умов, що суттєво погіршило їх конкурентні умови з їхніми контрагентами в країнах Євросоюзу чи в Сполучених Штатах Америки. Ну, ви розумієте, що коли будь-який економічний проєкт, він розраховується на основі того, скільки коштів може вкласти підприємство в капітальні витрати, тому що капітальні витрати – це те, що, на чому базується і продуктивність праці, і розвиток економіки. А ці окупність проєкту, в тому числі, базується на вартості кредитних ресурсів. Тому, якщо країни, які з нами є сусідами, і чи які не дуже сусідами, як Сполучені Штати, Китай, мають доступ до пільгових кредитних ресурсів, а особливо для експорту, ми всі знаємо, що пріоритет країн Євросоюзу і всіх іноземних країн є в експорті. І там доступ до ресурсу є під 1-1,5%, є страхові агентства. І українські компанії, які, на жаль, до недавнього часу мали доступ до ресурсу 20+, і зараз також цей ресурс не дешевий. Ну, говорити про те, що українські підприємства, а саме там потрібні капітальні інвестиції для оновлення бази, для так званого R&D, це вкладень в науку і в розробки, вони потребують доступу до довгого і дешевого ресурсу. Тому зрозуміло, що ми повинні кардинально змінити ситуацію. Зрозуміло. Тут треба буде працювати і з Національним банком України, і з розробляти програми, які базуються на світовому досвіді. Тобто, ну, ми всі розуміємо, дякую, що без фінансового ресурсу розвиток промисловості неможливий. Тому ми будемо запитання від наших гостей, студії, експертів, на додаток до тих, що зараз є 5-7-9, для малого середнього бізнесу доступ до кредитних ресурсів повинен бути для всіх підприємств. Я розумію, що багато зараз, можливо, скажуть, що це нереально, що в нас інші ризики. Ви нас але чуєте? Це єдиний шлях. Тобто всі країни, які досягли росту 8+% ВВП, вони базувалися на доступу до ресурсів. І це не ресурси в цінні папери, які є також важливі, а це є ресурси прямі. Пане тому Петрашко, ми будемо працювати для локалізації. Ви нас чуєте? Стимулювати іноземні компанії вкладати в Україну, тому, щоб українські компанії були зацікавлені в збільшенні виробництва. І друге, щоб ми вирівняли умови фінансування з іноземними компаніями, які мають доступ до дешевого ресурсу. При цьому зберігаючи і виконуючи всі наші зобов'язання, які ми взяли перед міжнародними партнерами. Це два, напевно, що кроки. Зрозуміло, що є подальші, але це, я думаю, ці самі, які найважливіші, які зможуть вплинути на ситуацію. Дякую. Я сподіваюся, ви зараз нас чуєте. Є запитання від пана Давидюка. Прошу. Пане міністр, доброго вечора. Криза. Він нас, я перепрошую, пане Давидюк, не чує нас зараз пан Петрашко. Я не чую, вибачте. Ви хотіли поцікавитися з приводу... Я хотів задати питання якраз таке. Так, з приводу кризи, так. Зараз ми налагодимо зв'язок. От, підказують, що є. Зараз ми послухаємо. Тобто, поки зараз налагоджують зв'язок, чи погоджуєтеся ви з цією тезою пана міністра економіки про те, що два моменти треба зараз. Перше – дешеві кредити, точніше, це друге. А перший пункт – це спеціальні економічні програми для працевлаштування. Тому що у нас 9,4% безробіття буде заплановано, уже заплановано цього року. І це дуже багато. На думку деяких експертів, це навіть без врахування вимушених трудових мігрантів, які повернуться. Цього вистачить? Кредити і програми по працевлаштуванню? Надіятись на кредити – це в останню чергу. Ну, тобто це як інструмент і механізм, так. Але треба з цієї кризи витягувати в рази більше можливостей. От, дивіться Китай. Я зараз, власне, за це хочу задати питання пану міністру. Друге, безробітних, я думаю, в рази от більше. От задавайте, є зв'язок. Пане міністр, є зв'язок, вечора. Чую вас, так. Так, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, криза, якраз таки я відповідав на питання пана ведучого, що це в тому числі і можливості. Це не тільки проблеми. Світ міняється, світ розвертається в кардинально іншу сторону, яку ми, можливо, навіть не бачили. Такі компанії, як Glovo і Zoom, ростуть в акціях. Виробники різних медпрепаратів, в першу чергу, як мінімум, тих масок пресловутих, які ми вже згадували, отримують надприбутки. Китай, який став першою жертвою кризи, сьогодні один з бенефіціарів цієї кризи, тому що по всьому
всьому світу, він став просто заводом-виробником тестів і масок. Які наші кроки щодо, власне, таких, скажімо, можливо, нелінійних рішень, як на цій кризі країна могла б, скажімо так, хоча б втримати свою економіку, бо зважати тільки на кредити, ну, скажімо, це така річ, яка завжди є, але вона не дає якраз того росту, щоб, скажімо так, які ваші кроки, щоб наша економіка не померла в час кризи, як церковні миші? Ні, дякую. Я говорив не про кредити, я говорив про доступ до фінансування, і ми всі розуміємо, що як Glovo там, і іншим, і фармацевтичним, потрібен доступ до фінансування, бо всі витрати. Але ви абсолютно вірно сказали, я тут згоден з тим, що будемо намагатися поміняти правила гри. Поміняти правила гри для українських компаній. Я переконаний в тому, що український бізнес, основна складність його, в нас є і таланти, і в нас є розробки, які ми можемо втілювати і активно просувати на світовий ринок. В нас є і людський потенціал, і капітал, який є дуже важливий, і який зараз активно хоче розвиватися і бути в Україні. Але в нас насправді не було багато можливостей, от, чесно кажучи, поміняти правила гри. Тому що ми все рухалися по спіралі якось так і нижче, і нижче, і нижче, і так, знаєте, як присипались в теплі ванні. А сама та криза поміняла. І ми побачимо, що країни, які мали, і ми бачимо вже зараз в переговорних процесах, ми ведемо переговори в тому числі із іноземними, і Світовим банком, і з МВФ, всі розуміють, що правила гри міняються. Ми бачимо це, наприклад, в Сполучених Штатах, наприклад, Китаю. Ми будемо активно думати, яким чином ми можемо бути цікавими. Рецепту, я думаю, що не існує, але рецепт базується на тому, що люди і будуть повертатися зараз в Україну, і ми постараємося їм дати умови для того, щоб вони реалізували свій потенціал, і щоб ми могли зайняти в цьому світі, який зараз різко поміняється. Світ не буде вже таким після цього коронавірусу, як він був ще півроку тому, щоб ми зайняли в ньому нову нішу, яка буде для нас цікава і яка дасть нам можливість, як українцям, бути гордими за свою країну і за свою працю, яку ми робимо. Дуже дякую, пане міністр. Ігор Петрашко, міністр економіки України, дякую, був з нами на зв'язку з Кабінетом міністрів. Зараз...